У Центральній публічній бібліотеці знову людно. Тут пройшла презентація альманаху «Медобори-17» у рамках міського фестивалю «Слово єднає». Збірку видали за міською програмою «Щодня читай українською». Цей альманах, він випущений за програмою підтримки місцевого книговидання «Читай українською». Тобто він виданий за бюджет нашого Хмельницького і він підтримує наших письменників, саме наших. Над альманахом працювало 43 поети та прозаїки з Хмельницького, Дунаєвецького, Кам'янець-Подільського об'єднань та Вінковецької спілки. Презентацію приурочили до 30-річчя Незалежності України та 590-річчя від першої письмової згадки про місто Хмельницький. У мене є громадянська лірика у віршах про Майдан, АТО, про Україну, про мову. В цій книзі, якраз в цій книзі зібрані всі вірші. Про Хмельницький особисто також особливо є вірш. До видання увійшла стаття про годину пам'яті «100 небесних ангелів», яка відбулася у бібліотеці філії номер 12. Назва ж самого альманаху символічна. Медобори – це назва гір, які знаходяться у нижній частині нашої області. Коли ви їдете в Кам'янець-Подільський, то ви переїжджаєте якраз Медобори. Враження в аудиторії від заходу позитивні. Їду сюди, наче на свято. Хочеться почути, послухати. Гості та учасники заходу запевняють, читання в сучасному житті – це дуже важлива справа. Людина, яка не читає, вона не вміє мислити. Людина, яка не мислить, не вміє аналізувати. А в нашому сучасному житті читання, мислення, аналіз і прийняття рішень – це дуже-дуже важлива справа. Незабаром альманах з'явиться на полицях бібліотек.